Галино, доброго ранку. Доброго ранку, Романе. Кожна господиня і господаря мріють мати на городі великий здоровий урожай. А що для цього потрібно зробити? Травень місяць – найкращий час для обробки овочевих культур від шкідників та хвороб. Щоб томати, як ці, були здоровими та неушкоджені хворобами та шкідниками, потрібно добре піклуватися про розсаду. Сьогодні ми будемо захищати розсаду помідорів від основних хвороб – альтернаріоз та фітофтороз. А як саме піклуватися? Взагалі, будь-яка розсада, вона найуразливіша в перші 3-4 дні після посадки. Тому найкраще її обробити в саме цей період. Один із основних способів захисту рослини – це обробка спеціальними препаратами, які захистять розсаду від шкідників та збудників захворювань. Так, і з чого ми починаємо? Починаємо, звичайно, з приготування розчину. Тягнемо рукавички. Перший етап дуже простий. Головне – дотримуватись інструкції, яку виробник зазвичай вказує на етикетці. Отже, ми беремо пакетик нашого препарату та розчиняємо його в 1 літрі води. Препарат розчиняється дуже швидко, уже за 1 хвилину його можна використовувати. Треба розмішувати? Треба розмішати, так. І буквально за 1 хвилину він повністю розчиняється. Це наш готовий концентрат. І що ми робимо з ним? Концентрат ми будемо розводити водою в пропорції 1:4, де 1 – це концентрат і 4 – відповідно вода. Давайте допоможу вам. Дякую. Отже, тепер приступаємо до оприскування. Так, звичайно. Тільки спочатку вдягнемо засоби захисту. Починаю обробляти. Повністю оприскую рослини з усіх сторін. Слідкую за тим, аби розчин не стікав по стовбуру помідорів. Ефективна дія препарату – 14 днів, в залежності від погодних умов. Томат вразливий до багатьох хвороб, таких як, наприклад, плямистість, фітофтороз, макроспоріоз. Тому таке оприскування є гарною профілактикою і захистом рослини. Також така обробка підсилює імунітет рослини, що нам і потрібно для отримання гарного врожаю влітку. Сьогодні ми використовуємо розчин на основі концентрату з фунгіциду. Це новий клас препаратів, який можна поєднувати з іншими препаратами. Ну а скільки разів треба оприскувати? Оприскувати можна до 3 разів за сезон, але не більше 2 разів поспіль. В тому числі обробка є профілактикою поширення хвороби по земельній ділянці. Одним з поширених міфів є те, що рослину не можна обробляти, коли вже є готові плоди. Але це не так. Препарат, який ми використовуємо, має короткий термін очікування. Вже через 5 днів ці плоди можна буде вживати в їжу. Вони будуть безпечні для людини. Крім того, вчасна та правильна обробка не тільки захищає томати від хвороб, а ще й продовжує сезон плодоношення на декілька тижнів.